Вітаю на каналі Агролюбитель. Тиждень часу пшеничка стоїть в гаражі. Лежить, точніше. Спочатку не було погоди, потім часу, все якісь справи. Ось сьогодні вирішив починати її перевівати. Але відео буде не про пшеничку, а про віялку. 3 роки ця віялка у мене, і кожного року доводиться щось удосконалювати. Цього року 2 удосконалення. Перше – це нашивка. Ось така нашивка. Раніше отут влазилось приблизно 50 кг. Це з горкою. Насипати з горкою не дуже добре, тому що коли горочка, а починає працювати віялка, маленька вібрація, це все розповзається. Зробив 10 см нашивку. Це просто така дошка була беушна. Це колись я купляв на откоси, на штукатурка откосів, і треба було таких по 2 метри. І потім це все наждачкою відчищав. Ну і використовую на деякі речі, такі як, наприклад, зробив нашивочку. По ідеї, якщо сюди 75, сюди 50 і висота 10 см, то майже 4 відра має, десь майже 40 літрів має по об'єму додатись. Отаке відро, стандартне, велике, 10 кг влазить. Зараз візьму, замірюю, порахую, скільки відер влазить. Ну і потім поговоримо про другу, про друге удосконалення. А поки що міряємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Майже 10. Якщо ручками порозгортати, коротше, 9 відер і 10 з натяжкою. Ще б сантиметрів 2 до гори, і 10 відер було б влізло. Раніше я не заміряв. Все от прямо на камеру перший раз. Залишилось буквально 2 кілограми. О! Коротше, 10 відер, но таке з натяжкою. Те саме, що було 6 відер раніше. Тобто, реально, тепер 9 відер, 90 кілограм, нормальний об'єм. Можливо, щось колись примкне в голову,
І ще зроблю нарощення, але якщо ще 10 см, це вже дуже буде високо засипати. І так зараз десь висота 1,40 м, може 1,35 м загрузочна. Так що 9 відер. Це перше удосконалення. Тепер, що стосується другого удосконалення. Це от оцей вихід вітру. Сантиметрів 22-23 десь тут, може навіть 25. Регулювати можна заслонками, от там покажу. Але це подача вітру. Але ще така думка була, як зробити так, щоб це сміття, яке виходить з віялки, щоб воно пішло до третього сорту, от туди. Третій сорт. Придумав з таких одреючок зробити додаткові заслонки сюди. Забив два цвяхи 150, ну як забив, там десь пару міліметрів просто в дерево. Ну і ті цвяхи, вони отак так паралельно в стінці. І отакі от реєчки, вони десь 5 і сюди сантиметр. Десь 5 на 10 мм. І так вони нарощуються. Зробив таких 3 реєчки, хоча думаю, що буде достатньо і 2. Ну і відповідно вже от пройом значно менший. По ідеї легенькі рештки мають вдарятися в цю стінку, падати і йти до третього сорту. Тому що я так перевіваю, що в мене перший сорт і другий йде разом. А третій це вже рахується відходи. Було б добре, якби ці всі кориця, виходи, що виходять, були на одну сторону. А ще краще, якби вони мали можливість перекидатись, тобто, щоб перший, другий йшло докупи, а третій вже окремо. Ну, це все теорія. В принципі, така віялка для домашнього господарства. Достатньо таку мати віялку, але нема межі для удосконалення. Звичайно, якщо зробити довші ножки, підняти її вище, тоді буде важко загружати. Але можна буде, наприклад, більшу тару поставити під вигрузку. А так, тут місця нема, тут де одна вигрузка, то тут достатньо там десь на 50-60 кг ємності. А тут на відходи в мене старе корито. Колись були свині, то для 3 свиней було корито. Отут ще треба шматок картонки поставити, тому що вилітає, вдаряється і вилітає за межі. А тут картоночки трошки, щоб воно прямо сюди попадало. Ну, а тут відра на зміну. Таких от дві модернізації. Не знаю, скільки займе по часі, тут десь коло 5 тонн, плюс-мінус. Але так як часу нема кожного дня, то буду якось вечорами по 2-3 години знаходити можливості для роботи. В принципі, воно тут в гаражі може стояти, тому що час є. Але по чуть-чуть треба робити. Кого цікавить про цю віялку більш детальні характеристики, там розміри, оце все, то я вже на каналі, здається, 2 роки тому виставляв такі відео про розміри, про повністю і всередині, і зовні, то я в першому коментарі закріплю перший коментар і там залишу посилання на всі відео, які стосуються віялки. Тому що бачу по статистиці, як тільки підходить час літній, липень, серпень, жнива, то ця віялка стає, відео з цією віялкою стають популярніші на каналі. Ну це і логічно, тому що всі щось роблять, всі щось дивляться. Звичайно, краще мати такий сепаратор,
з металу, заводський. Ну, але яка вілка, які гроші, така і робота. В принципі, для пшениці нормально. Там з ячменем, з вівсом є певні проблеми. А таке, як пшениця, чи соя, горох, то питань ніяких. Тому, кого деталі цікавлять, перший закріплений коментар і всі посилання про цю вілку. Про удосконалення сказав. Нашивка яка 90 кг, а так ось з горбочком чубок є, то майже 100 по суті. Ну і тут вітер. Не знаю, поки що дві заложу і там буде видно. Почну віяти, буду робити висновки. Можливо, закладу ще третю реєчку, можливо, знімлю цю. Час покаже. Віялка в пилюці цього року ще в роботі не була. Кому відео було цікаве, корисне, підтримайте канал підпискою. Під цим відео поставте лайк. Пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу.